Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг ФМ. Усім привіт! З вами Ірина Костюк. Це улюблена рубрика «Тема дня» на Радіо Буг. І сьогодні в нашій студії є гостя Орися Сай, яка вчитель кундаліні-йоги і майстер саунд-хілінгу. І сьогодні пані Орися трошки поділиться інформацією, що ж це таке. Тому що про йогу ми чули принаймні, а от про саунд-хілінг точно ні. Тому буде дуже цікава розмова, я на це дуже сподіваюся. Доброго дня! Доброго дня, вітаю всіх. Скажіть, будь ласка, пані Орися, як ви розпочали свій такий шлях у йогу? Хто вас познайомив? Я не знаю, як сказати правильно, це не спорт, це медитація, психологія, саме з цією течією. Йога – це шлях до себе, в першу чергу. Першою моєю вчителькою була Дана Костро, жителька нашого міста, можливо, ви її знаєте. Ми займалися з нею і з іншими дівчатами в Нововолинську тут, в приміщенні Укртелекому. А пізніше, коли я виїхала за кордон, я почала займатися самостійно. Тоді пройшла навчання в Американському інституті дослідження кундаліні-йоги. І зараз маю щастя викладати йогу. А скільки треба було навчатися, який період, щоб аж стати вчителем? Я вчитель лише першого рівня, і я навчалась орієнтовно 1,5 роки. А це є рівні? Так. А скільки є рівнів у йозі? 4. 4? Саме за цією програмою інституту є 4 рівні. За 4-й рівень це хто це? Це вже гуру. Це боги йоги. Полубоги. А що таке саунд-хілінг? Саунд-хілінг – буквальний переклад зцілення звуком. Я працюю з чашами тібетськими, чакральними, і які дають, так би мовити, правильну вібрацію. Коли працюєш з людиною із чашами, це можна порівняти, коли ти настроюєш камертоном інструмент. Тобто організм настроюється на вібрацію чаш, на правильну вібрацію нашого організму, правильну, в кавичках, правильну вібрацію наших чакр найкращого рівня. Тобто ми підтягуємо завдяки вібрації і звуку чаш, ми так піднастроюємо свій організм, щоб він звучав гарно і гармонійно. А як це виглядає? Це, наприклад, перед вами стоїть людина, ви підходите до неї з чашею, і що кожна людина звучить по-іншому, чи що? Це виглядає трошки не так. Людина лежить. Ага. Я ставлю чаші певним порядком навколо неї і починаю грати. Чаші, вібрації і звуки проникають крізь людину, і, звісно, йде принцип резонансу. Чаші входять в резонанс з людиною, і спочатку, може звуку не бути, може бути глухий звук, може одна чаша видавати трошки більше, трошки менше. А згодом іде сонастройка, і потім вже іде дуже-дуже така приємна вібрація, дуже гарне звучання, чаша починає співати, людина починає літати, так би мовити. А як людина відчуває? По собі це Кожен якось? відчуває по-своєму. В кожного абсолютно різні відчуття. Хтось іде в глибину себе, хтось з'єднується з космосом, хтось відчуває відчуття нерухомості, невагомості. А в когось може бути настільки психіка перезавантажена, що людина просто відключається. Просто не витримує такого, так би мовити, процесу. Психіка відключається, людина засинає, але процес відбувається, зцілення відбувається, звісно. Тому що йде таке глибоке розслаблення і релаксація, що навіть у вісні не завжди ми так відпочиваємо. Це ніби перезагрузка. А процес це скільки триває, цей сеанс? Від 40 хвилин, півгодини до години, деколи затягується, тому що потім можна зробити паузу, можна перевернутися на інший бік, можна далі працювати вже з чашами по тілу, суто. Якщо є якісь потреби чи запити, тоді ми ставимо чаші на грудну клітку або на ноги і пропрацьовуємо, простукаємо. Це за один сеанс можна зробити? Чи це треба якісь там серії, як в масажі, знаєте? Звісно, що за перший сеанс, особливо коли перший раз приходиш, то мозок взагалі не розуміє, що відбувається. І не завжди вдається розслабитися з першого разу.
Тому що для мозку це абсолютно новий досвід, і він не знає, як реагувати. І буває, що навпаки починає викидати те, що було давним-давно зарито в свідомості, в підсвідомості. Якісь спогади можуть виходити незрозумілі. А може бути, особливо молодих людей, вони швидко входять в резонанс і відразу. А скажіть, а це ви кажете по чакрах? Якось ви знаєте, яка чакра де, і як воно там резонує з тими чашами? Так, є вчення про чакри, їх є дуже багато в нашому тілі. Це енергетичні центри, які з'єднують наше тіло з нашою аурою, з нашим енергетичним тілом. І від того, як працюють наші чакри, залежить те, як працюють наші залози гормональні. А наші залози гормональні керують повністю всіма процесами в всьому тілі. Тобто, якщо ми трошки працюємо з чакрами, ми вирівнюємо гормональний фон. І, відповідно, стан людини покращується. Я працюю з 7-чакральною системою, хоча чакр є більше, але основних чакр вважається, що є 7. І, відповідно, в мене 7 чакральних чакр, кожна має свою проекцію на тілі. І, відповідно, до цих проекцій я розставляю чаші. Наприклад, перша чакра в нас є Сахасрара, вона знаходиться над маківкою, і в цьому місці я ставлю першу чакру. Типу ви її тримаєте чи що? Ні, людина лежить, Ага, так. чаша стоїть. Ага. Тобто чаша стоїть над головою, тоді одна навпроти точки третього ока збоку стоїть, тоді навпроти горлового центру, навпроти серцевого. І отак от вони на ялинкою стоять, чаші навколо тіла. А ви з дітками працюєте? Так, працюю. А це якось відрізняється від дорослих? Чи вони не хочуть лежати? Дітям дуже цікаво. Дуже, насправді, вони дуже відчувають ці вібрації, і вони відразу переключають увагу на ці звуки. Дітки швидко входять в резонанс, і їм дуже подобається самим працювати. Тобто тут ще йде інтуїтивна робота, якщо подобається якась певна чаша, ми працюємо саме з цією чашею. А скажіть, а для цього, щоб не забути оце все, ви щодня тренуєтесь чи ні? Чи вам достатньо знань? І ви вже над собою не проводите отаких? Проводжу, обов'язково. І над собою теж? Обов'язково, так. А ви можете, це якось, це ж треба якось лежати і тут тримати? Так. Ні, можна. Я вже приловчилася трошки, але добре, коли є інший майстер, і ми з майстрами всіма співпрацюємо і один одному робимо різні сеанси. А що це ви принесли сьогодні? Покажіть, я принесла продемонструвати вам один з моїх інструментів. Це дзвіночок, який називається коші. Саме цей дзвіночок дає таку осінню нотку. І я починаю свої медитації з роботою з цим саме дзвіночком. А чаші звучать так само? Ні. Я сьогодні чаші не взяла. Але звучать вони трошки не так. Він такий заспокоюючий, знаєте, цей звук заспокоюючий. А скажіть ще, а ви познайомились з Даною, так? І вона вас навчила, допомогла вам знайти світ йоги в собі. А ви з дитинства, вам подобалися такі напрямки? Так, подобалося. Я в дитинстві навіть деякий час займалася гімнастикою спортивною. І мені завжди подобалась така діяльність. А коли ви відчули, що це ваше покликання йога? Цікаво було. Це було в Нідерландах. І ми організовували ретрит для україномовних в Нідерландах. І мене запросили як майстра саундхілінгу. На той момент я трошки практикувала йогу, я мала підручники, які мені дала Дана. І на ретриті ми не планували давати йогу. І я просто сказала, я в 6 ранку піду займатися йогою, хто хоче, можете приєднатися. Ми всі йдемо. І таким чином в мене організувалася перша моя група 10 людей, яким я провела свій перший урок, абсолютно не будучи готовою до такого досвіду. І вони були дуже здивовані, що я не проводжу уроки. Вони були впевнені, що я уроки проводжу. І цей момент дав мені такий поштовх і привід сильно задуматися. Якщо до мене прийшли люди, я вже пізніше це дізналася, що люди приходять тільки до майстра, коли він вже готовий.
І до мене прийшла відразу група в 10 людей. І це таки дало поштовх, що напевно треба цим займатися. Якщо люди мене сприйняли таким чином, і всі говорили і дивувалися, що як це ти не ведеш, не може бути. І я після цього почала думати, як би організувати навчання, як би щось знайти. І інститут зробив такий виняток для українців під час нашого воєнного стану, що вперше в історії вони зробили повністю онлайн-навчання, плюс знизили ціну для українців в 3 рази, і це дало мені можливість вивчитись. А як ви поєднуєте йогу і звуки? Насправді це якби воно так сплелося, і зараз це як частина одного процесу. На моїх заняттях ми спочатку робимо урок, робимо потім медитацію, а вже на релаксацію я роблю загальний сеанс саунд-хілінгу. Коли стандартно йде шавасана, тобто це йде розслаблення, під час шавасани можна включати музику, я все час для своїх учнів граю. А яке значення в вашій роботі має тиша, природа, таке налаштування? Важливо чи ні? Звісно. Я дуже люблю природу, я дуже люблю працювати на природі, займатися на природі. І в тиші, особливо коли є внутрішня тиша, ми до цього всі прагнемо, до цього стану. Вона є наповнена, тому для мене тиша має дуже велике значення. А які зміни ви бачите по людях, які після йоги або навіть і після сеансу там встають, так, після сеансу, і ви по людині бачите, що вона пройнялася цим? Коли вона пройнялася, вона просто встає і в такому, знаєте, не скажу шоці, але в такому стані вау, що це було? Тому що кожна людина відчуває все по-своєму, і перед тим, як людина йде в сеанс, часто питають, розкажи, як, що, тут поки не спробуєш, тут не зрозумієш. І в кожного абсолютно свій унікальний досвід. І коли людина виходить з медитації і починає розповідати, що з нею відбувалося, це завжди як свято. А чи були якийсь такий момент, якийсь цікавий досвід, який запам'ятався вам, не знаю, з людьми, які до вас приходили, або потім така, знаєте, фідбек від людей для вас? Насправді фідбеки йдуть постійно, і основний момент, який присутній практично в кожної людини, це що починає змінюватися життя. Починаються зміни, починаються якісь процеси запускаються, і ці зміни приводять в ріст, в розвиток, в трансформацію. От ви кажете про зміни, а найбільше людей до вас звертаються з яким станом емоційним? В основному в хорошому стані ніхто не приходить. Рідко хто приходить просто розслабитися, просто полежати. Зараз такий час, що всім важко, і люди шукають підтримки, люди шукають інструмент такий, щоб можна було допомогти собі в цей час вижити і не зійти з розуму. Тривоги, напевно, так. І вийти трошки в стан якогось балансу. А ви працюєте з енергіями, з тілом, а ще з психологією чи ні? Чи ви під'єднуєте трошки психологічних якихось моментів? Психологія завжди вона підтягується, і по мірі моєї роботи з людьми, звісно, що знання психології тут дійсно потрібне. Так, я також працюю з енергією, я також провідник енергії рейкі. Це нове, ми ще про це не поговорили. Так, тому ще є енергосеанси також в моїй практиці. Енергія рейкі – це оці палички, які крутяться, правильно? Ні, енергія рейкі – це така мовна назва божественної енергії, яку ми можемо завдяки символам проводити від Творця через себе до людини. Символам. А символи, які ви використовуєте? Є певні символи, які передаються, і вони йдуть як ключі, і вони є загальновідомі, їх можна в інтернеті знайти, з ними потрібно працювати і трошки напрацювати енергопотік. Є навчання, яке веде Наталя Катушко, яка також працює там, де я викладаю йогу, вона викладає навчання по роботі, власне, з енергією рейкі, і якщо вас цікавить ця тема, ви можете. А добре, але ці символи, туди. Вони малюються на людях? Малюються в просторі. А, в просторі. Так. Добре, а оці карти, я ще знаю, що є такі карти, які намальовані зображення на них.
як вони це ментальні, не знаю, якось вони так називаються. І ніби Асоціативні. асоціативні, Так, так. є І то ніби ви так само з цими картами працюєте? Ну, в мене Ну, є дуже кілька схоже щось. Є кілька карт. Карти працюють дуже цікаво. Власне, асоціативні карти це коли ми витягуємо якусь картинку інтуїтивно, наприклад, так, на свій певний запит. І кожна людина так само в цій картинці буде бачити щось своє. Це щось психологічне Так, така. це більш психологічна робота, так. А які методи ви такі природні використовуєте в своїй практиці? Це, наприклад, там дихання, звук ми зрозуміли, аромати якісь, чи вони потрібні, чи ні, рослинки, можливо. Працюємо дуже інтенсивно з диханням. У нас є такий напрямок, як пранаяма. О Боже, які всякі назви. Це робота через дихання з нашою енергією життя, праною, яка називається. І є багато різних технік дихання, є дихання, яке, наприклад, стимулює активність фізичну, а є дихання, яке заспокоює. І в залежності від того, яка нам ціль нашої роботи, ми вибираємо, відповідно, практику. Аромати я люблю ефірні масла, я люблю працювати з ароматичними паличками і маслами. Я дуже люблю з цим взаємодіяти. Щодо рослин... Полин, знаєте, тако запалиш, і воно там димить. І ти вже розумієш. Я люблю вирощувати хвойні рослини на дачі. А як ви бачите роль йоги і тілесних практик у відновленні українців під час війни? Дуже хороше питання, дякую. Це було одне з ключових моїх бажань, щоб повернутися з Європи в Україну, щоб працювати саме з українцями. Йога – це є шлях, який допомагає людині, і кожна людина може на цьому шляху знайти свої відповіді, знайти собі допомогу. І українцям це зараз вкрай необхідно кожному. Це така допомога, якої можна навчитися, пару раз прийшовши навіть на урок, взяти для себе те, що подобається, або попросити вчителя, щоб на конкретну проблему чи потребу дала якісь тобі поради, якусь вправу, і вже працювати з цими. А чи помічаєте ви так в своїй практиці, що люди стали більш відкриті для таких нових вчень, нових знань? Так, звісно. І люди приходять дуже різні, і всіх є такий одна спільна риса, що набагато люди стали відкритіші, набагато більше інформації можуть прийняти і цікавляться. Кругозір дуже розширився у людей. Зараз все змінюється і, відповідно, люди змінюються також. А як ви відноситесь до думки, що йога – це спорт? І кажуть, що для того, щоб якісь певні елементи йоги зробити, то це треба неабияка мати розтяжку, гімнастику. І взагалі це дуже важко, і новачкам це майже неможливо виконати. Кожен з нас, хто приходить вперше на йогу, він має пам'ятати, що найперше ми дивимося на себе і на те, що ми робимо, як ми робимо і що ми відчуваємо в тілі. Нам має бути комфортно, і якщо десь якось неприємно, ми відразу припиняємо робити цю вправу. Тому що у кожної людини є індивідуальна будова кісток, індивідуальна будова зв'язок, які не дають можливість зробити якусь вправу так, як робить цю саму вправу інша людина. Тому йога абсолютно безпечна, якщо виконувати рекомендації і робити це навпаки професійно і з самого початку. Буде безпечно. Якщо відразу піти на якийсь супер-мега рівень високий, не маючи дійсно фізичної підготовки, то можна все собі покрутити. Все. Я дивлюся просто, як наші зірки займаються йогою, зокрема Тіна Кароль, інші зірки теж, які виконують такі елементи досить складні, і ти так думаєш, Боже, як вони так скрутилися. Це досвід і практика. І насправді там ідуть такі принципи, коли на балансі, і насправді не треба приміняти дуже багато сили і дуже багато розтяжки, а деякі підготовчі вправи і просто вловити момент, на якому ти балансуєш і робиш. А йога ще сприяє схудненню. Звісно. Бачите, слухачі і глядачі Радіо Буг, хто хоче схуднути, варто йти на йогу. Це той, хто дуже не любить зали, тренування, бігання. Як варіант, йога прекрасно на місці. Звичайно, навантаження вас не минуть,
але це теж як варіант. І скажіть, можливо, ви знаєте якийсь такий міф про йогу, який би ви спростували? Один з міфів таких, що йога – це духовна практика, і ті, хто ходять в церкву, їм не можна займатися йогою, бо це духовна практика. Цей міф можна розвіяти тим, що йога – це ж лише шлях. І незалежно від того, в якого Бога ти віриш, в кого ти віриш, вселенський розум, він є один. І коли ми працюємо своїм тілом, коли ми підключаємо йогу, ми підключаємо інструмент, який дозволяє нам підключитися до Бога в собі, до свого вищого я через цей інструмент. Тому цей міф, що якщо ти віриш в Бога, то йога ні. А мені дуже цікаво, Можна а в розвіяти. наших давніх українців, от наших пращурів, чи в них було щось схоже на йогу? Я думаю, що йоги там не було, а може була, не знаю, але чи щось таке було схоже? До речі, було. В мене одна моя знайома майстриня, вона працює з мотанками, вона працює з українськими рунами, і вона почала займатися такою українською, можна сказати, йогою. Вона її називає гімнастика. Українським словом, там Так, головне українське слово українське. взяти. От, і ніби ці символи, наші руни українські, якби з'єднані також з позами певними, які підключають так, певні енергетичні процеси. Угу. То оце все якось там індійські слова, це не зовсім можна і наші українські адаптувати. Так само і руни, вони ж скандинавські, до українців трошки А теж в їх. нас свої були. У нас були свої славянські руни, тільки вони називалися рези, їх вирізали. От. І трошки по-іншому, але вони якби співзвучні Схожі. дещо. А чи був у вас момент, коли буквально йога вас врятувала якийсь складний такий момент у житті? Йога допомагає мені тримати, по-перше, мій хребет здоровим. Як я перестаю займатися йогою, починаються проблеми. Тому я рятуюсь йогою постійно. І що відчуває тіло або свідомість під час такої глибокої практики? Ви кажете, що хтось може заснути, хтось там якось по-іншому реагує. А що це звичай? Вас цікавить під час глибокої практики заняття Так, йогою? йогою. Окей. Кундаліні-йога, якою займаюся я, вона цікава тим, що це створена йога спеціально для проходження цих часів, для проживання цих часів, щоб допомогти людям пережити час переходу, зміни епох. І Йогі Баджан, який створив кундаліні-йогу, він зміксував дуже багато різних знань. І там чітко прописано, якщо ти хочеш отримати певний результат, то роби ось цю вправу. Інший результат цю. Якщо ти будеш чітко виконувати це, ти в кінці отримаєш ось це. Наприклад, якщо ми виконуємо практику Сур'я-намаскар, називається, поклін сонцю, так? В кінці практики ми відчуваємо підйом, наше внутрішнє сонце починає сяяти, ми відчуваємо більше енергії і маємо енергію для прожиття цього дня. Радісно, сяючо, приємно. Якщо ми робимо практику для заспокоєння, ми відчуваємо в кінці заспокоєння. Тобто все залежить від того, це як інструкція Звісно. така. Інструкція, знаєте, вип'єш там парацетамол, температура впаде. Абсолютно. А якщо люди, наприклад, не знаю, їм не зрезонувала ця історія, є такі люди, які до них важко достукатись, вони не включаються в це? Справа в тому, що в кожному своє. Комусь підходить кундаліні-йога, комусь підходить хатха-йога, комусь підходить спорт. А, то ще інші йоги є. Йоги, насправді, дуже багато різних видів є. І кожен це шлях, і кожного він свій. І для когось певний період це його підходить, потім каже, ні, мені вже більше подобається інше, я знайшов себе там. Вона не повинна подобатися всім. А йога і медитація, вони поєднані? Чи може бути йога без медитації, чи ні? В кундаліні-йозі дуже багато приділяється уваги медитації і розкриття енергетичного потенціалу людини через медитацію. Через рух і медитацію. Чи правда, що під час виконання практик з йоги деякі люди плачуть? Дуже часто. Буває таке? Дуже часто буває, так. Напевно, емоції виходять. Так, через тіло ми підключаємо дихання, і наші емоції, якісь зажаті, які ми заховали, які ми не змогли прожити в певний період свого часу, починають розблоковуватися і виходити сльозами, і це добре. А чи є якась темна сторона в йозі? Тому тільки Темна позитив, сторона. позитив.
Наприклад, якась там втеча від реальності. Люди наскільки поглинаються Одна з медитацією. таких сторін, що коли ти починаєш займатися йогою, тобі настільки подобається, що важко потім зупинитися, як залежність може бути. О, ніхто не казав, що йога – це секта. Говорилось так, звісно. М, Були такі, так. Що обрати, йогу чи психологію? Краще обрати і те, і те. Особливо, коли всередині хаос, та і краще обрати те і те. У нас є тіло, і в нас є психіка, і ми маємо працювати і з тим, а в загальному це один організм, це одна система, яка має працювати налагодження. Тому А скільки треба займатися, щоб відкрити оце третє око? Чи воно взагалі не відкривається в людей, які взагалі не практики? ну буває, воно просто відкривається в людей, які і не працюють. Це абсолютно індивідуально. Чи можна через йогу вилікувати розбите серце? Звісно, ми працюємо з анахата чакрою і заповнюємо його. Спочатку ми його зцілюємо, а потім заповнюємо його божественним світлом, божественною любов'ю. Скільки це має бути часу? Знову ж таки, це абсолютно індивідуально. Індивідуально. Так. Для когось практика може спрацювати навіть з першого разу. І таке буває. А комусь треба трошки довше. А в чому найпоширеніша помилка людей, які шукають себе через йогу? Помилка може бути в тому, що людина просто собі трошки має хибне бачення йоги і приходить з одним. Знаєте, кажуть, шукав золото, а знайшов брильянт. Шукає одне, а знаходить цілий світ. Ви говорите, що працюєте з практиками, з запахами, і мені дуже цікаво, як для вас пахне йога? Яким ароматом? Якась така асоціація? Є в мене один такий запах приємний, можна сандал, можна сказати. І є певні аромати, з якими я починала працювати, і вони досі зі мною, і це можна, да. Розкажіть трошки про свою студію, де вона знаходиться, хто туди може прийти, як до вас записатися, скільки взагалі вміщує урок, так, скільки людей, щоб там не було натовп для того, щоб розслабитись. Я розумію, що там, напевно, кількість людей має бути. Де це, як до вас потрапити, як знайти? Я працюю в приміщенні МРЕО. Це на Сокальській, на другому поверсі. Там досить просторий зал, в якому до 10 людей може займатися одночасно. Зараз я також практикую йогу на природі, на озері. Якби основна локація – це МРЕО. Але щоб знайти вас, треба десь в соціальних мережах. Ви є? Так? Найкраще було би так написати мені через Інстаграм. Ми прикріпимо соціальну сторіночку Дякую. соціальної мережі. І скажіть ще наостанок, яка наша така одна звичка з йоги, яку б ви порадили кожному, навіть якщо немає килимка, так, немає певної підготовки, але хоче людина займатися йогою, що б ви порадили? Почати з дихання. Розпочати з практики пранаями, почати робити дихальні практики для заспокоєння, для зосередження, для балансу. Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Я надіюся, що дякую. багато наших слухачів почерпнуть таку цікаву інформацію, почнуть займатися йогою, дихати принаймні. Нам це дуже важливо для нашого такого внутрішнього заспокоєння. Дякую. Дуже вам дякую за ваше запрошення і запрошую всіх бажаючих. Буду рада бачити кожного. Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг ФМ.